Всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і я сьогодні знову, як завжди, на риболовлі. Сьогодні буду ловити судака на спінінг. Та ні, жартую. Сьогодні ловлю своїм улюбленим фідером. Оце валідольна передача. Ловив собі судака, нікому не мішав. Тут ви подивіться просто. 3 закиди, 3 різних види риби. І ви просто подивіться, який Васильок клюнув. Так, да, це гарна рибка, гарна. Така от чудова рибка. Що ж буде, як я закину четвертий раз? Що я там можу зловити? Я не знаю, щуку на п'ятерку, на сімерку? Що там буде? Такі моменти, напевно, ми з вами і полюбляємо наше хобі. Приїхав я половити на флетік. На одну з нових водойм, яка нещодавно відкрилася під Києвом. Зараз покажу вам, які тут водяться рибки. І потім трішки розкажу про саму водойму. Сьогодні вирішив порибалити саме на флет. В форматі фрістайл, тобто це швидкий фідер, точніше флет фідер. Ой, друзі, що якась в мене дивна риба причепилася. Спочатку вона не пручалася майже, а потім прям включилася дуже активно. Хто ти, риба? Клас! Друзі, це та риба, за якою я сюди приїхав, і впевнений, що саме це буде бажаний трофей для багатьох любителів ловлі на фідер і на поплавок. Тому що, друзі, впіймав я осетра. Подивіться, який красень. Це перший мій осетр на флетфідерну снасть. Ви просто на нього гляньте. Друзі, сьогодні будемо ловити ось таку от цар-рибу. Це осетр, а саме вид, який називається ленський, якщо не помиляюсь. Слухайте, ну мені вже не терпиться закинути знову, тому цього красення ми в рідну стихію і закидаємо знову. Клас, такі красені, да на флетфідер, да на такій мальовничій водоймі, да в самому серці столиці. Друзі, це щось неймовірне. Провокувала цю рибу ось такий от вафтерс, яскравий. З тигровим горіхом та кукурузкою смаком. Монтував я його ось на голочку. Поводок в мене не зі шнура, а з жилки. Тому що на цій водоймі я перший раз. Думав, що рибка може бути пасивною, тому використав саме монтаж з жилки. Флетік елічка. Легенький, 30-грамовий. Промірявся я, буквально зробив пару закидів. Пару закидів я зробив флет-годівниці. І знайшов таку неглибоку ділянку. Водойма достатньо глибока. Вирішив, що на глибині шукати мені рибки точно не варто. Зробив буквально флетом, просто-напросто за корм 3-4 флети. І з 6-7 закиду рибка відізвалася. Зловив невеличкого карасика. Ну, а за ним клюнула така чудова риба, як осетр. Саме за цією рибою, чесно кажучи, я сюди їхав. Давно чув про цю водойму, знав, що вона ось-ось має відкритися, і мені от пощасливилося, я думаю, що першому з риболовів, які створюють контент, контент для Ютубу, я знявся тут один з перших. Ой, слухайте, ну це прям якийсь крокодил клюнув. Знявся я один з перших, і тому сьогодні, я ж кажу, постараюся розказати вам про цю водойму максимально багато і показати вам круту та цікаву рибалку на флетфідер. Стартанув я з метод мікса криль з часником. І як ви бачите, я ж кажу, рибка відізналася прям дуже швидко. На всяк випадок замішав сквіт, теж такий один з універсальних ароматів, які працюють прям дуже часто і на всіх водоймах. Слухай,
ще одна. Достатньо таки весома рибка, яка з'їла, до речі, мій вавтерс. Треба надівати новий. Отакий трофей. Хто ти? Слухайте, ви знаєте, я не очікував, що з покльовки такого дельфіна навіть скинув кліпсу. Я навіть не сподівався, що тут може бути така сильна риба. Просто цікаво, хто це. Я знав, що тут велика кількість судака, що тут є дуже потужні щуки. Що тут живуть місцеві карасі і лещі достатньо великих розмірів, що тут декілька видів осетрових, і що тут є навіть риба моєї мрії, яку я вже зловив чорного амура, тут вони теж є. До речі, на цій водоймі цих амурів майже така сама кількість, як на всіх водоймах врешті в Україні. Тобто їх тут дійсно багато. І в мене хтось такий клюнув. Я не можу зрозуміти, чи це може бути такий сильний осетр? Чи це все-таки чорний амур? Друзі! Зуб даю, це чорний амур. Це просто жесть. Тільки тоді я його ловив на нормальні тяжкі фідера екстрахеві класу. А сьогодні в мене в руках 3,9 до 90 айро. І катушечка айро теж. Ви бачите, як фрикціон справляється. Слухайте, ну риба, я не знаю, просто. Я сумніваюся, що це так стартує осетр, але може це і якийсь інший вид осетра, який так пручається, але все ж таки я думаю, що це чорний амур. Дуже хочеться побачити, хто це. Це чорний амур, друзі. Це чорний амур! Оце валідольна передача. Ловив собі судака, нікому не мішав, а тут ви подивіться просто. Фу, блін, аж лисина спітніла. Ну це просто жесть. Слухайте, я, мабуть, на всякий випадок все-таки поставлю повідець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, тоді я ловив, мій мурчик заважив 11, але це цей дельфін, я вже бачу, що він важчий. Це просто жесть. Блін. Оце валідольний початок. Зйомок! Ми нікуди не спішимо. Ми ловимо на флетфідер. От знаєте, люблю такий от спосіб флетфідера, як фрістайл. Тобто швидкий флетфідер. Це теж, що знаєте, в класичному фідері ти ж даш покльовку більше, ніж виважуєш. Тобто можеш чекати 15 минут, 20, 25 годину. А в фрістайлі ти виважуєш більше, ніж даш покльовку. Тобто покльовки там буквально до 5-ї хвилини, а процес виважування триває... дуже довго. Блін, намотав спеціально не товсту жилку. Сподівався половити. Я скажу, що риба буде не такого розміру, але цей дельфін просто. Нічого. Жилочка в нас надійна. Хоч і діаметр 0,22, але 0,23, але це dual band від Smart, тому в чому, а в жилці я впевнений. Хочеться вже, щоб цей красень трішки вдихнув повітря. А він ніяк не хоче спливати. Але на поводок жилки і на тонку основну ми форсувати нічого не будемо. Ми не будемо форсувати. Ой-ой-ой. Друзі, це реально здорова риба. Це реально здорова риба. Я навіть відійду від платформи. Тому що це риба дійсно велика. Друзі, залишилось, щоб просто рибка вдихнула трошки повітря. Друзі, хочу вам сказати, що все-таки його виважувати на більш потужні снасті, які
підготовлені до цієї риби, це, звичайно, плюс, але половити його на такі більш делікатні, це просто нереальний кайф. Просто нереальний кайф. Риба мене замучила, я вже все. Реально втомився. Залишилось їй просто вдихнути трішки повітря, і вона має здатися. Але як тільки вона підходить до берега, я намагаюся її підняти, вона просто шух, торпедою забирає, ось як зараз. Забирає метрів 10-15 жилки, просто подивіться. Фрикціон закручений в півсили, подивіться, рибу взагалі не зупиняють, подивіться на бланк. Просто. Бланк в бублик, риба забрала свої 20 метрів жилки і все. Фух, ну це просто... Нереально достойний суперник. Це в цьому році такий от один з моїх таких найтяжчих виважувань, тому що клас. Просто кайфую. От за такі моменти, напевно, ми з вами і полюбляємо наше хобі. Який катамаран. Давай! О! Цей дракон в підсаці. Попереднього свого чорного амура, якого я зловив на картарі, знаєте, він був такий довгий, прогонистий і заважив 11 кг. Цей же навпаки. Коротше, але ну дуже м'ясистий, дуже потужний. З широченною спиною, з величезним пузиком, здоровою масивною головою. У мене відчуття, що я побив свій рекорд по чорному амуру. Зараз ми це перевіримо. Так, ну що? Опа! Просто подивіться на цього кабанчика. О! Наш вафтерс йому залетів саме туди, куди треба. Гачок, закутник нижньої губи зачепився. Як ви бачите, зачепився дуже файно. Друзі, ось такий от апаратик сьогодні в мене клюнув на новій для мене водоймі. Просто красень. Обожнюю чорних амурів. Так, зараз ми затаримо наш мішечок. Єсть. І бігом важимо цю рапайму і відпускаємо її підростати. Опа! $14,500. Новий рекорд по чорному амуру. Так, рибку заносимо в рідну стихію. Фух, сил ловити далі вже майже немає, але бажання шалене. А ось і ще один красень карасик. Ось такі отут карасики ловляться. До речі, як ви розумієте, водойма комерційна, але карась буде дозволено забирати до норми ще додатково. Тобто карася можна буде забирати дійсно багато. На жорьоху, мощні карасики, красота. Друзі, а це в нас вже осетр, але трішки іншого виду. Цим парнішкою треба бути обережно. Він називається Роло. Дуже гострі шипи по всьому тілу. Ой, дивіться, який. Весь в шипах, шипи дуже гострі, тому його в руки брати дуже-дуже обережно. Дуже на нього схожий вид осетра, який називається шип. Можливо, я їх плутаю, але наче це Роло, як мені підказують. Дуже красива риба. Я ж кажу, дуже обережно її треба тримати, тому що можна поранитися дуже-дуже сильно.
Для того, хто ніколи не ловив таких чудових риб, тут на водоймі буде спеціально на вимості поставлений інструктор, який, по-перше, навчить. По-друге, якщо ви, наприклад, хочете підсадити свого кума на рибалку, дитину чи свою другу половинку, навчить, дасть снасті, проконсультує по риболовних моментах і проконсультує по рибі. Тобто розкаже, яка риба, на яку приманку, як краще, куди закидати, на що закидати. Слухайте, рибка сьогодні дуже активна. Я бачу, з тої сторони теж хтось гуляє. Можливо, це судачок. А можливо, якась біла риба. Так, рибалка сьогодні складається як не можна найкраще. Я ж кажу, ми вже зловили навіть два види осетрових. Я сподіваюся, що це ще не останній. Як мінімум, сьогодні ми ще маємо полювати білугу. І тут також присутня велика кількість коропа, як невеликого, так і достатньо таки трофейного. О! Дивіться. Покльовка просто в руку. Ось що відбувається, коли твої метод мікси працюють, а твої насадки просто не лишають рибі ніякого шансу. Сьогодні рибалю на вавтраси, як я вже сказав. Спочатку пробував на яскраво-жовтий тигровий горіх, але потім і ось даблфрут в такому яскравому помаранчевому кольорі теж приносить рибку. О! Такого ми вже ловили сьогодні. Клас. Слухайте, ну здається, осетри стали на точку просто. Клюють поки такі от невеликі красунчики, але на цій водоймі є і достатньо такі великі трофеї. Опа! Дуже гарно. Я ж кажу, сьогодні прям якийсь нові для себе емоції відкрив, чесне слово. Просто подивіться, на який кумедний в нього рот. Нижня щелепа, яка висувається, зубки, така щіточка і вусики, дивіться, які гарненькі. Їх розрізняють як по шкірці, так і по мордочці. Тобто вона теж у різних видів осетрових, вона теж різна. Їх можна цим відрізнити, але насправді їх там існує дуже-дуже багато видів, тому що як цей вид риби розвивався, тобто його розводили. Причина тому чорна ікра, його розводили, одні види між собою схрещували з іншими. І тому от популяція осетрових достатньо таки широка. Він дуже приживається в деяких умовах, його добре вирощувати. І, як ви бачите, він достатньо таки гарний саперник і подарує вам дуже класні емоції, будете ви рибалити чи на фідер, чи на поплавець. Цей вид риби тут також можна буде додатково придбати, якщо ви хочете скуштувати осетрину, якщо ви полюбляєте. А можна навіть, щоб вам прямо на водоймі тут в ресторанчику її приготували професійні кухарі. Друзі, в нас ще плюс один вид риби. Ой! Ще плюс один вид риби на вафтерс. І ви просто подивіться, який Васильок клюнув. Ну ця водойма не перестає радувати. Дивіться, який. Клас! Друзі, Карасєвич просто ракета. Просто подивіться на цього Карасєвича. Слухайте, поки що перепробував багато насадок, але все ж таки вафтерси працюють краще за все. Я, чесно кажучи,
сьогодні їхав на цю водойму вперше. Інформації у мене було достатньо багато про неї, але все ж таки, ну, кожен раз нова водойма — це нова водойма. До неї потрібно пристрілятися, приспособитися. І тільки тоді ти, зробивши певні висновки, розумієш, як робити правильно чи неправильно, і як успішно тут ловити рибу. І ось, взяв з собою в Астраси по двом причинам. Тому що, по-перше, не розумів, яке там дно. Тобто думав, що, як завжди, комерційна водойма, тобто це достатньо такий замулений ставок, але тут дно достатньо таке тверде. Тут на дні, скоріш за все, пісочок чи глина. Тобто дно максимально комфортне. Ну, взяв в Астраси, щоб він, відповідно, ніяк якась тяжка насадка не провалювався, да? Тобто просто збалансована насадка. Ну і знову таки, не брав якусь велику кількість попапів, тому що не хотів, щоб попап високо ставив гачок на жало, тому що не розумів, наскільки тут риба до цього звикла, як вона до цього буде відноситись. А, ой, клас. А вафтер все ж таки, він щось середнє між насадочним бойлом і плаваючим бойлом, тобто попапом. Тобто це насадка, яка... О, ой, хтось прям, все, зійшов. Насадка, яка просто-напросто, дивіться, і зійшов, а, просто з моїм вафтерсом зійшов. Насадка, яка лежить на дні, якщо тяжкий гачок, або якщо легкий гачок, вона просто-напросто ставить на жало волос, тобто прям на дно приподнімається, а сам ваш гачок так і залишається лежати. Тим самим рибу це не так бентежить, якщо вона не звикла до постановки, як ставить попап, і тим самим дуже охотно бере завжди насадку. Тобто цю насадку взагалі рекомендував, якщо ви не знаєте водойму, брати її завжди. Це по-перше. По-друге, завжди, ой, клас, завжди використовувати саме цю насадку на диких водоймах. Це вона буде працювати 100%. Ну і знову таки, це для мене це завжди нічна насадка. Тому що вночі, як ви знаєте, особливо влітку, коли спека, клюють дійсно трофейні риби, і зловити якогось гарного коробця чи амурчика на достатньо таки об'ємну насадку. Клас, це вже у нас осетр. На таку об'ємну насадку шанс дуже великий. І ця об'ємна насадка не буде піднімати ваш достатньо невеликий гачок. Тобто, саме тому я обираю вафтерси на незнайомих водоймах і на диких водоймах. Вафтерс тільки опинився в воді і відразу почав працювати. І ось, подивіться, навіть ця красуня, яка харчується з дна, чудово просто реалізувалася на цю насадку. Ось, мої вафтерси, я скомбінував форму дамблса. Ось бачите, трошки довгенька така бочечка. І форму круглу, тобто класичну бойлову форму. Форма вафтерса в мене зроблена на світлій основі. Форма бойла на більш темній основі. Тим самим ви в банці отримуєте, по-перше, два діаметри насадок. По-друге, якщо ви користуєтесь, якщо ви флетфідерист чи куропятник початківець, користуєтесь поводками, не самі в'яжете, купуєте готові, ви не розумієте, яка там довжина волоса, тобто ви купуєте одну банку, ви можете підібрати під волос, якщо він у вас стає під 10 мм, можете підібрати під 8 мм, можете підібрати під 12. Тобто в залежності від того, як ви обіграєте ці насадки, насадка, як ви бачите, дуже-дуже універсальна. Тому в одній банці у вас максимально знаходиться велика кількість рішень. Друзі, все роблю для вас, все продумано до дрібниць. До речі, почав зараз використовувати мікс сквід. І, будь ласка, рибка теж просто чудово відзивається. І коли от реально нормальна кількість рибки припливає на точку, як ви бачите, покльовки в цьому швидкому флеті достатньо такі швидкі. Відповідно, за це я його і люблю, і за це зараз він в Україні дійсно стає дуже популярним. Не так давно у Львівській області на водоймі Баунті проводився Кубок України по цій дисципліні, тобто Кубок України по фрістайлу, як ми називаємо, по флету. І ми стали абсолютними чемпіонами, точніше, володарями Кубку в цій дисципліні.
Клас, друзі, клюнула якась потужна риба. По відчуттям, це або короб, або знову чорний амур. Я не повірю, я ніколи не повірю, що я можу зловити, побити свій бігфіш по чорному амуру, ще й в такому розмірі, побити його вдвічі, не вірю. Але буду дуже задоволений, якщо це буде так. Але хоча я ж кажу, тут от фішка в тому, що оці всі різні види осетрових, вони по-різному пручаються. І дуже буває якось тяжко зрозуміти, хто саме на гачку. Одні види роблять такі свічки, знаєте, а, да, це в нас знову осетр. Знову ленський, якщо я не помиляюсь. Я вже прям рибоводом став. Слухайте, ну ще одна. Достатньо таки вісома рибка, яка з'їла, до речі, мій вавтер. Треба надівати новий. А такий трофей. Друзі, плюс ще один вид осетрових. Це стерлядь. Друзі, ну, щось осетри погладшили, чесно кажучи, на точці. Ой-ой-ой-ой. Прям стартують нереально. Да, це гарна рибка, гарна. Опа! Да, мабуть, це найбільше за сьогодні. Такі от краси. Така от чудова рибка. Друзі, здавалось би, на таку масивну насадку в 10 міліметрів, да? Ви подивіться, які можуть клювати карасі. Це ж просто якийсь кракен. Просто подивіться на цього лапті. Це просто реально. Просто краса. Так, і у нас в підсаці, хто б ви думали, ще один лящик. Видно, лящик худенький. Тут такі мордаті осетри, чорні амури і карасі його по-любому об'їдають. Слухайте, лящ на флетфідер. Боже, відчуваю, наче я десь в Англії сижу, ловлю на якійсь комерційній, класичній англійській водоймі. Друзі, ще хтось клюнув. Я скажу, що останнім часом не можу зрозуміти, чи то... Хто ти в нас? Не бачу. Чи то осетри так... Себе почали поводити. Да, осетр. Слухайте, ну прям дуже. І характер покльовки такий активний, і кручається, і свічки робить, коротше. Ледве зрозумів, хто це. Клас. Дуже потужний осетр клюнув. Ой, клас. Да, це вже покрупніше тут фрікціончику. Треба попрацювати. Клас. Потужненько. Так, паркуємо. А він не паркується. О, втомився. О, тьфу, зовсім інша справа. Так, такого кабасика вже можна вам і показати. Так. Звільняємо його.
від насадки, він сам звільнився. Як правильно брати осетра? Мене тут навчили. Беремо одною рукою під хвіст, а другою рукою ось так от під жабра. Під плавнички, оці от верхні. Воля, ось такий от красень, зафіксований. І ось він. Дуже гарна, я ж кажу, незвична риба. Не звик ще до них, я вже їх сьогодні зловив достатньо таки багато, але кожну достаєш, вона кожна по-своєму цікава, кожен вид по-своєму. Клює, по-своєму пручається і по-своєму дуже гарно виглядає. Дійсно, це риба. Привіт! Як рибалка сьогодні? Слухай, ну все так ти обіцяв. Повні штани емоцій нових. Плюс в особисту копілку декілька ексклюзивних видів риби, які до цього не ловив. Тобто рибалка просто бомба. Реально. Тобі сподобалось, так? Да, мені дуже сподобалось. Сьогодні просто чудово, кайфанув, відпочив. Друзі, якщо будете приїжджати сюди на риболовлю, один із експертів, і точніше всі інші експерти будуть під чітким керівництвом Андрюхи, вам розповідати, вчити вас ловити рибу, розповідати про ці цікаві види риби, тому думаю, що його ви ще не раз побачите. А, до речі, хотів спитати, ти зловив якийсь трофей? Так. Да. Сьогодні я побив свій рекорд по чорному амуру. Там просто рибина, я потім фотки покажу, просто дельфін. Просто дельфін. Тобто ти спіймав те, що ти хотів? Звісно. Навіть більше, ніж я сьогодні розраховував спіймати. Дякую за рибалочку. Будь ласка, я буду радий тебе бачити, приїжджайте ще. Навзаєм, дякую. Давайте. До побачення, буду радий всіх бачити. Приїжджайте до нас до клубу. Друзі, ну що у нас? Ще одна якась рибинка, яка поки не хоче. Ви бачили цю свічку, це капець. Просто-напросто. Зі свічки осетр просто відчепився. Так, давай до папи. Оп! Є. Друзі, ну рибка просто. Просто пушка-ракета. Ой. Друзі, ну ось така от красива рибинка. На цій прекрасній рибі ми будемо завершувати рибалку на цій прекрасній водоймі. На водоймі Seven Lakes. Для мене ця риболовля, я ж кажу, вдихнула просто-напросто якісь нові емоції. Сподіваюся, вам до вподоби сьогоднішнє відео. Сподіваюся, ви для себе підчеркнули якісь нюанси, як ловити рибу на флетфідер, на швидкий флетфідер. З вами був Євген Конюшевський. Освоюйте різні види лову, їсти на нові локації. Друзі, розвивайтеся в вашому улюбленому хобі. Всім миру та добра. Побачимось.